2016 року. Чемпіона Збройних сил України минулого року старшого лейтенанта Андрія Кімечка, який в цьому році став чемпіоном у подоланні смуги перешкод та підтримав норматив майстра спорту. Більшість наших побажань здійснилися. Перемогла краща вкірна команда. Самі здібні і підготовлені з вас стали чемпіонами і призерами змагань. Бажаю всім і надальше міцного здоров'я, подальших успіхів і перемог тільки у чесній боротьбі, як у спорті, так і в навчанні, так і в вашій службі. Это общественный прибой. Представьте, как вас зовут. Полковник Овчарук, начальник кафедры тилової організації фізичної підготовки. І в даному випадку головний суддя змагань. Змагання проводилось в багатоборстві військово-спортивного комплексу серед вищих військових навчальних закладів. До нас приїхали приймати участь 7 команд з різних регіонів України. Ну і результати показали високі. В принципі, всі команди виконали, чищили їх нормативи майстра спорту України, 12 чоловік кандидати майстри спорту, ну і більше 10 чоловік, по 10 чоловік спортивних розрядів від 3 до 1. Чемпіонами змагань стала збірна команда з Харківського університету повітряних сил, показавши достойний високий результат. Ми дещо поступилися їм набагато, зайняли друге місце військова академія Одеса і третє місце Житомирський військовий інститут імені Корольова. Посів третє місце. Ну, серед видів призери були як в нашій команді, так і в інших. От. Якщо брати взагалом, то більше перших місць за видами змагань здобула команда Харківського університету повітряних сил. Ми і Житомир теж десь рядом. Що хотіли б пожелати учасникам? Хотілося побажати мирного неба, щоб тільки на аренах спортивних ми змагалися між собою, з колегами інших країн, а не за допомогою зброї, вибухів, поранень, смертей і так далі. Спасибо. Дякую.